У результаті проведених першопочаткових слідчих дій поліцейські з'ясували, що до злочину причетні двоє неповнолітніх дубинчан, учні однієї з місцевих шкіл. Затримали їх по дорозі, коли ті пішки діставалися до райцентру. У ході досудового розслідування у кримінальному провадженні за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка, вчинена за попередньою змовою групою осіб та поєднана з проникненням у приміщення, вирішується питання про повідомлення особам про підозру. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.